Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми поговоримо про заміну керівництва Дніпропетровської обласної державної адміністрації. З нами політичний експерт Іван Красіков. Я вас вітаю, пане Іване. Власне, перше питання. Ваша оцінка 4-річної діяльності Валентина Різниченка на посту голови облдержадміністрації? Валентин Різниченко – це така специфічна, як для Дніпропетровської обласної, політична фігура, тому що його всі ці роки особливо видно не було. Ми бачили різних особистостей навколо. Я навіть скажу так, що якщо порівняти з тим, у нас був губернатор Ігор Валерійович Коломойський, у нас був губернатор Олександр Юрійович Вілкул, у нас був губернатор Швець, багато людей. Колєсніков. Ну, Дмитро, так. Дмитро Колєсніков чимось схожий на пана Різниченка у сенсі тому, що фактично... Непомітна така фігура. Так. Оце так. Просто людина, як є така, ну, була така посада у церкві православній російській, да, містоблюститель. Ну, от фактично хтось там управляє, а хтось просто тримає місце. Ну, він фактично є головою адміністрації, але реально процесом управляють різні структури. Тому і тут у нас так склалося, що просто це перша така команда, група людей, яка поставила не на політичний процес, а на якісь внутрішні, економічні, на... Ну, я в сенсі того, що вони не робили акцент на управлінських речах. Я маю на увазі, що управлінські речі – це вибудова якоїсь ієрархії, тут управління чимось, маніпуляція, там от, тут наші, тут не наші, вибудова власного рейтингу. Власний рейтинг для чого? Щоб потім піти нагору. Та? Ми ж бачимо, та, наприклад, там, що кожен губернатор фактично до цього, ну, крім Колесніка, ми назвали, вибудовував свій власний рейтинг для того, щоб потім піднятися, тому що ми знаємо, що у нас Дніпропетровська область завжди була майданчиком для політичних діячів, з якого вони одразу переходили у київський кабінет. Дуже багато можна привести прикладів, фактично. Ну, от я кажу, що там виняток, мабуть, Колесніков, пан Швець, якого як відправили відставку. Тому яка може бути оцінка? Я думаю, що оцінку пана Різниченка можна давати разом з оцінкою всієї команди Петра Порошенка, яка була у владі. Так люди робили, будували. В принципі, я не скажу, що вони будували там щось більше, ніж до них, але цю функцію власне, розвитку регіону, у сенсі його оновлення, інфраструктурного оновлення, вони виконали нормально. З політичного плані, ну, виборці поставили оцінку на виборах, ми ж бачили, що, в принципі, вся ця їхня, скажімо так, піар-машина, та, яка працювала, вона, я так розумію, до виборця пересічного, навіть у тих селах, де були відновлені там дитячі садки, побудовані нові школи, вона не дістала. Я просто знаю. Ну, слід відзначити, що, власне, голова облдержадміністрації призначає безпосередньо президент, тобто їх номери. А все-таки які мінуси? Мінуси які? Навіть не іміджові, можливо, якісь економічні, таке інше. Ви знаєте, в цілому ситуація в Україні сама по собі, вона не сприяла пану Різниченку. Ну, фактично, ми ж розуміємо як, що люди сприймають владу усю, що на рівні міста, що на рівні обладміністрації, як, власне, київську. Ну, ніхто, ну, виборець пересічний, він не розділяє владу там на президента, на губернатора, там, на депутата. Для них вся влада одна та ж сама. Оце влада. І ми дивимося, що у нас там за платнею. Ну, важко. Пенсія теж там. Товари першого вжитку теж там. Але головна, я так розумію, ну, головна проблема – це проблема війни. Що у нас виборці, фактично, перше, що проголосували, вони проголосували за те, щоб нова влада відновлювала мир. Тому
фактично, пан Резніченко і його команда, вони розчинилися у системі влади Петра Порошенка. Тому якісь мінуси для виборця, власне, пана Порошенка, їх важко було побачити. Ну, власне пана Резніченка, вибачте. Так, да, власне, пана Резніченка, їх важко побачити було. Хоча, ну, ми ж розуміємо, що, в принципі, таким чином, як і раніше, там, за влади Януковича, освоювалися кошти освоювалися по-різному, цю оцінку треба буде давати потім. Тому що ми зараз бачимо нові там якісь школи, там, я знаю, що були вже скарги з Підгороднього з приводу садка, якийсь там відремонтували, і щось там з цим садком є певні вже проблеми вже зараз там. Ми не знаємо, це треба об'їжджати. Наприклад, коли була, ну, за Януковича була, там Колєсніков був, Вілкул, наприклад, важко було пояснити, ну, чи вони щось вкрали, чи не вкрали, тому що треба було просто поїхати на ці території і подивитися, що там відбувалося. Я, до речі, був, і там все нормально було побудовано. Інша справа. І я так розумію, що ця проблема існує і у цієї команди. Що, наприклад, побудували дитячий садок, а він за такої кількості дітей, та? Ну, я не кажу про конкретний садок, я просто приводжу, ну, приблизний приклад. Та? Він для такої кількості дітей там, він не потрібен. Можливо, громаді було потрібно щось інше. І от я так розумію, що от цим можуть бути проблеми. Це треба зараз аналізувати. Я просто не готовий зараз там сказати конкретно, що дійсно. Але інформація про те, що не зовсім адекватно оцінювали потреби громад, вона була. І от зараз треба буде, ну, дійсно, чи дійсно от ця команда, вона оцінила потреби громад адекватно, чи це були просто інфраструктурні проекти, на яких можна було якомога більше освоїти грошей і якомога більше комусь заробити. Там, я не кажу там, власне про якихось людей конкретних, ну, про їх, так би мовити, попідрядників, та, яких обиралися в центральних комітетах, вони заробляли. От дійсно, чи для того, щоб вони більше заробили, і хтось щось отримав там, відкати, не відкати, я не знаю, це правоохоронні органи мають давати оцінки. От, ну і мене що вразило, я в принципі такого не бачив ще, що от у нас взагалі в області така склалася ситуація, що дуже великий вплив, і це не тільки на рівні облдержадміністрації, мали так звані позаштатні радники. Ну, зокрема, ви маєте на увазі пана Голіка. Так. Ну, от реально пан Голік, фактично, якщо ми проаналізуємо там кількість появ його на телебаченні, у медіа, ну, він у рази, якщо не десятки разів, перевищував появу пана Резніченка. Хоча, в принципі, ніякої посади він не мав. От в цьому справа. І ніякої відповідальності таким чином не ніс, якщо там, наприклад, якісь ці. Але, ну, я знаю, що він, якщо навіть ефіри проаналізувати, я не кажу, що там якусь інформацію поза, ну, так би мовити, не оприлюднювану, так? Ну, інформацію з джерел різних, та, відкритих, якщо просто проаналізувати, як він був у курсі всього. Ну, от реально, я можу проаналізувати, є між пані там Вілкул, наприклад, та? Чи пан Швець Микола Антонович. Вони фактично областю керували і системно розуміли все, як голови облдержадміністрації. Якщо ми подивимось на пана Коломойського, то фактично він же ж там з'явився на початку, був перші місяці, там, потім він став менше з'явився, там, пан Корбан з'явився, Філатов частіше з'являвся. Та, ніж, ну, так, три заступники, Корбан, Філатова, Ліник. Так, і пан Ліник з'являлися. Тут у нас фактично така ж ситуація, тільки у нас за це пан Голік у нас з'явився такий. І оце він всім займався. Ні, безумовно, є багато позитивних речей, які люди робили. Я думаю, що вони робили їх від серця, тому що, ну, дійсно у них боліло за країну, за місто, за область. Але, ну, на жаль, оці от феодальні, я так називаю,
Якщо говорити, власне, про рішення пана Зеленського, президента України, спочатку він відсторонив 15 губернаторів, пан Резніченко не входив до їх числа, і багато експертів говорили саме про ефективність роботи команди Резніченка. Чому все-таки, на ваш погляд, президент України прийняв таке рішення і відсторонив? Ну, в принципі, інформація про те, що пан Резніченко не буде губернатором, вона вже почала ходити фактично після другого туру. Вже наприкінці, ну навіть до. Що вже тут є люди, є людина навіть, яка керує тут штабом пана Зеленського. І вона фактично претендує на цю посаду. Ну такі були, ну як правильно назвати таку інформацію, вкиди чи навіть що. Ну просто перевірялося, та? То там один мій знайомий журналіст написав в Києві, та? Там інший знайомий журналіст в Києві написав. Там просто люди, які дотичні до цієї сфери, писали, от ти знаєш така людина, ти знаєш така людина. І фактично всі одне прізвище називали. Називали прізвище, і воно так сіювалося, що от, можливо, ця людина буде. Зараз вона залишилась в обоймі пана Зеленського. І навіть, я так розумію, має якийсь вплив на процеси. Але за останню інформацію, що є у мене, не факт, що її призначать. Ну, казали про такого пана Олега Жмуру. А більш докладно хто це? Олег Жмуру? Це колишній депутат обласної ради від блоку пана Лазаренка, підприємець. Він колись... Це 6-10 рік, якщо я не помиляюся. Так. Угу. Він колись, у нього тут був бізнес, він займався дистриб'юцією шин, ну, таке гуми, да? От, таких. Був цей бізнес, якось він був, потім його, ну, як сказати, потім не те, що він зник, ну, він поїхав там, десь в області, про нього було нічого. До речі, його дуже багато хто знає в області. Я так спілкувався з дуже великою кількістю людей, його дуже багато хто знає. От, і справа просто в тому, що виборча кампанія пана Зеленського тут, вона якось, ну, дуже дивно проходила, як порівняно от, взагалі там не було такої системи виборчих штабів, були якісь координатори, люди, одна людина поїхала там, сказала, я хочу допомагати Зеленському, давай, будеш допомагати. Там інша людина поїхала. Я вже, ну, наприклад, та, хоча я слідкую багато років за ситуацією в області, і, ну, в цілому, і в місті теж, я дізнався, що там хтось є, якась фігура на рівні області, яка керує всім цим, там вже наприкінці там першого туру, що дійсно хтось є, що хтось якась є система, хтось когось набирає, тому що, ну, це було таке напівхаотичне створіння, ця вся історія. В принципі, воно, мабуть, мало б так бути, тому що з таким рейтингом, ну, навіть якщо б у нас конкуренти вдалися до фальсифікації явних і підкупу, ну, вони небагато б були. Ну от, повертаючись до старої команди, кожна з команд, яка приходила, скажімо так, до влади у Дніпропетровській області, робила акценти на певні речі, на певні свої досягнення. Якщо говорити про команди Резніченка, це були дитячі садки, навчальні заклади, власне, ми про це вже згадували. Чи продовжить цю роботу та команда, що є зараз, ну така перехідна, можна сказати, і в майбутньому? Ваш прогноз? Та команда, що є зараз, ви маєте на увазі от пана Батуру, який зараз призначений? Так, тимчасово виконуючий. Ну, пан Батура ж, він же ж фактично є частиною тієї команди Резніченка. Але він, я так розумію, відповідав за питання внутрішньої політики. Я не знаю взагалі, чи був він дотичний до реалізації інфраструктурних проєктів. Просто у мене є думка, що не дуже довгий термін може пан Батура пробути на цій там посаді. Та? Тому що, ну, він не є частиною, власне кажучи, команди «З». Більше того, він скоріше є частиною, в тому числі політичною частиною тієї команди, яка була на чолі області. Його призначили, я так розумію, ну, тому що пан Кужман, який є першим заступником, він же зараз балотується у народні депутати. Так, та, і я так розумію, що він взяв відпустку і просто, а кого там ставить?
Ну, люди, які наближені до Резніченка, пішли. Ну, от Батура виявився, я так розумію, таким, що нікуди не пішов, і його призначили тимчасово виконуючим обов'язку. Те, що він може робити, ну, тобто те, що почато, він буде продовжувати. Ну, це ж тендери вже укладені угоди, тендери, та воно буде проходити, фінансування є. Дуже багато залежати буде від обласної ради, я так розумію. Що вона там. Зараз у нас центр на цей невеличкий період, центр прийняття рішень переключився на обласну раду. Тому що фактично пан Батура є креатурою, власне, з тих структур, я не знаю, як правильно там сказати, які очолюють обласну раду. Ну, а взагалі, ваша характеристика тимчасово виконуючого обов'язки? Ну, я його, так, я його знаю, фігура, я його знаю так доволі, як правильно сказати, шапочно. Та? І у нього немає такого великого досвіду на посадах, типу заступника голови. Він дуже недовго. Ну, з 2018 року. Так, ну він та з кінця 18-го. Він фактично ж там, ну не з кінця, не знаю, середини. З лютого, якщо так. З лютого, ну він фактично рік. Та прокурував на цій посаді і займався внутрішньою політикою, я так розумію, райдержадміністрації, всі оці всі речі. Тобто у нього не питання будівництва, там, розвитку економіки, там, промисловості не входило в його компетенцію, в його повноваження. І тому він може реалізовуватися тільки в тій сфері, яку він розуміє. Досвіду у нього, власне, в царині економіки не дуже багато великих підприємств цього. Просто буде керувати, поки не призначить нового голову. І я так розумію, що призначить все ж того нового, тому що у мене джерела кажуть, що запитують у мене навіть люди з облдержадміністрації, запитують, що коли вже ти знаєш, кого там призначать. Я кажу, ну звідки я можу там, може там, що в голові. Багато кандидатур, це завжди така рулетка. Ну от, в 2010 році було зрозуміло. Ну, от, пан Вілкул очолював виборчий штаб Януковича, він очолив облдержадміністрацію. Ігор Коломойський і його оточення взяли тоді ситуацію в свої руки щодо спротиву російській агресії. Вони взяли владу у свої руки, тому що вони могли контролювати ситуацію політичну і економічну в регіоні. А тут я думаю, що може продовжитися традиція пана Резніченка, пана Колєснікова, що просто це буде людина, ну така технічна чи напівтехнічна. Можливо, вона і буде робити собі імідж. Я хочу подивитися. Я просто не бачу зараз не тіньових, а відкритих якихось кандидатур, які ми ближче очолити область і які мають там певний рівень досвіду, харизми, ну взагалі там, щоб, знаєте, так. Я просто дивлюся по призначенням, які там були в Одесі, ну там дуже різні люди. Вони в системі економіки, так, трошки цей, але як політичні фігури у них не склалося. А як ви вважаєте, взагалі система голів облдержадміністрації, як ми звикли називати губернаторів, вона взагалі ефективна? Чи треба її змінювати? Або може це треба робити якимись виборними посадами? Ваша думка з цього приводу? Ну, наскільки я пам'ятаю, то взагалі сама реформа децентралізації, вона ж передбачала, чи навіть ще передбачає те, що у нас повноваження голів облдержадміністрації будуть скорочуватися. І взагалі ми маємо прийти до старої, ну фактично старої та системи, коли був виконком, та там, а владу центральну, да, виконавчу, представляє там префект, у нього там невеличка є група людей. І головною фігурою буде вже голова обласної ради, який буде обиратися виборцями не так, як зараз депутатами, та виборцями безпосередньо. Тому я хочу подивитися, як воно буде. В принципі, система облдержадміністрації вже давно себе, ну як сказати, не те, що вичерпала, ну вона вже не актуальна. Тому що у світі, і взагалі, ну в демократичному світі я маю на увазі, і взагалі країна як розвивається, що перше місце займають територіальні громади.
Кожна громада, вона може за себе все вирішувати. Там всі послуги, всі повноваження мають бути наближені максимально до домогосподарства, до конкретної людини, громадянина-виборця. А якась там влада, яка далеко сидить у Дніпрі, я, там людина живе, там у Томаківці, чи там в Апостолові, чи десь ще, їй це далеко їхати туди, і навіщо там урегульовувати. Вони обрали цю владу, і вони користаються цим. От є повноваження територіальної громади, є обласна рада, яка фактично представляє інтереси спільні усіх територіальних громад. І вона, власне, обирає цих депутатів, щоб вони представляли спільні інтереси. І при цьому тут не потрібно взагалі прив'язуватись до конкретної територіальної громади. Ці депутати інтереси всіх представляють. І, власне, обирається голова цієї обласної ради, яке очолює і представляє. В цій системі облдержадміністрація, взагалі тут це дуже дорого для нас. Для нас, платників податків, тримати таку кількість чиновників і таку кількість людей, облдержадміністрація, це дуже дорого. І я думаю, що правильніше буде скоротити максимально всю цю структуру, передати якісь максимум повноважень на місця і передати максимум там послуг власне громадянам, якимось підприємствам через тендерні процедури, через інші механізми, щоб вони надавали за державні кошти, послуги і товари. Але ми бачимо фактично іншу сторону медалі. Да? Зараз ліквідуються районні державні адміністрації у містах. Тобто, власне, людина не зможе достучатися безпосередньо до, так би мовити, тої людини, яка знаходиться поряд з нею. Треба все ж таки буде звертатися до мерії. Це інша сторона медалі. Yeah. Але якщо ми вже заговорили про кадри, зараз проходить парламентська виборча кампанія, яка завершиться. Вибори пройдуть 21 липня, сформується парламент, може, через місяць. На вашу думку, як сильно це вплине на кадрові рішення саме у регіонах і в Дніпропетровській області, зокрема? Я думаю, що це вплине, дуже прямо вплине на ці всі рішення кадрові, в першу чергу. Тому що ми розуміємо, хто реально зараз управляє кампанією в нашому регіоні. І, власне, для команди З, яка? Це перевірка. Якщо усі кандидати, які від команди З зараз йдуть, вони виграють вибори, то ті люди, які формують цю команду, управляють нею, управляють кампанію, вони ж мають отримати якісь для себе, скажімо так, політичні дивіденди, тому що вони показали, що вони можуть реально управляти виборцями, виборчим процесом і політичним процесом взагалі. Я взагалі-то думаю, що серед того, кого я знаю, найбільш гідною кандидатурою, мабуть, був би Святослав Олійник. На посаду губернатора. Так. Але мені все ж таки здається, що його не призначать. Чомусь є у мене така. Я просто так от аналізую, різну інформацію поступає. Просто у нього є досвід. Він реально от сидів і займав посаду першого заступника голови облради. Він знає, як проходили процеси, він їх відчуває. Різні ходять там інформація, дані. Але я зараз бачу, що взагалі-то те, що в області відбувається, і підтримка виборців ІЗ, це в тому числі і його вплив. Я думаю, позитивний. Тому що, розумієте, призначити зараз людину без досвіду, яка десь там була, яка не мала взагалі дотику ніякого, в принципі, до державного управління. Так, пан Резніченко, без питань, він теж не мав дотику до державного управління, але там інша система. Це ж, був пан Ложкін, його партнер, головою адміністрації президента, і, в принципі, там воно все якось було синхронізувалося. У Харкові там людина теж, і от в Дніпрі теж, там, от в Запоріжжі вони там людина, яка з ними якось. Ну, синхронізувалося, йому було трошки легше працювати.
Не було того тягаря. Просто централізація була більшою. Ми нам казали про централізацію, ну, з точки зору цієї от обласної влади, тут була централізація. І воно все, всі тягнулися оці от, як сказати, ниточки ці, до Києва, до Банкової адміністрації президента. Тут, власне, що ми маємо зараз на Банковій? Ну, на Банковій я взагалі не розумію, якісь процеси відбуваються, вже місяць пройшов, в принципі. Банково зараз все ж таки є більш не те, що не структурованим, а більш таким вільним простором. Лише люди теж всі без досвіду, ну, фактично, там, всі без досвіду державного управління, вони просто реалізують свої ідеї, яких вони є, як вони їх будуть реалізувати. І їм все ж таки, щоб були якісь досвідчені і лояльні люди. Оце було б класно. Або, там, наприклад, я знаю, пан Олійник там займає посаду голови обласної ради, але людина, яка буде тут керувати, вона якось, ну, є частиною його команди. Наприклад. Тому що тут країни, ну, перед країною викликів дуже багато стоїть. І це виклики не регіонального, а національного масштабу, в першу чергу. Це і питання тарифів, це і питання конфлікту на Донбасі, це і питання Криму. Це багато різних питань, ті, що пов'язані з розвитком економіки як такої. У нас є питання співпраці з Міжнародним валютним фондом, яке дуже-дуже серйозно може вплинути на економічну ситуацію. Є питання взагалі нашої міжнародної, ну, міжнародного нашого статусу, міжнародної підтримки. І всі ці питання, вони все ж таки вирішуються на національному рівні, на рівні банку, на рівні Києва. А регіони – це, ну, такий, ну, от вони мають вирішувати проблеми більш ближче до людей. Я все-таки вважаю, що має все це трохи, ну, всі ці повноваження, які у нас зараз на горі в області, вони все-таки мають трансформуватися і переходити туди ближче до людей, Менше оцих от надповноважень по розподілу грошей бюджетних на горі. Ну, наприклад, от ми там зараз про Дніпро, та? Нам кажуть, давайте скасуємо райони і все буде у місті. А це, кажеться, децентралізація. Це не децентралізація. Децентралізація – це коли влада переходить на громади. У місті Нью-Йорк чи у місті Варшава великі повноваження мають усі ці районні комітети, районні чи навіть такі квартальні комітети, та, які просто, ну, люди до них, органи самоорганізації свого роду. Ну, а не ми. Ми зараз пішли трохи іншим шляхом. Да. На жаль, не лишається вже часу для нашої з вами розмови. Mm-hmm. Дякую вам за неї. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політичним експертом Іваном Красіковим. На все добре. Дякую.